Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У нас в Україні не було справедливості та не буде. Саме справедливості. А справедливість є і була краєугольним каменем нашої української держави. Український народ завжди воював за віру, за землю, за волю і за справедливість. За це варто померти. Але вдумайтеся, зараз броні придумали для помічників депутатів та суддів. Уявляєте? От питання броні. Скільки у нас людей верхніх, головатих, як казала моя бабуся Маруся покійна, приближених до влади, блатних біля влади, мають бронь. Неймеряно. Це десь до 2 мільйонів на Україні, навскидку, як не більше. А зараз бронь придумали для помічників суддів, уявляєте, для помічників суддів та помічників народних депутатів. А скільки помічників суддів по всій Україні? А скільки людей зараз будуть записувати помічників суддів, щоб приховати від мобілізації? А скільки будуть записувати в помічники депутатів? Українських депутатів, не тільки Верховної Ради, а взагалі помічники українських депутатів. Це ж знову масове ухиляння від мобілізації. Коротше кажучи, людина, яка працює в сільському господарстві, чи на заводі, чи на виробництві, людина, яка зараз працює в... Ну, от вчора показували в Києві, коли працівники київського ЖЕКу ліквідували аварію водогону в Києві, коли вода на морозі вилітає страшенною такою напругою, і ці хлопці під водою там все ліквідують. Так вони ж броні не мають. А помічники суддів та помічники депутатів зараз будуть мати бронь. Що це твориться? Війна для бідних, так? Війна до останнього бідного українця? Напевно, якось так. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.